10 по 14 листопада в Олександрії пройшов тиждень безпеки життєдіяльності на тему «Вогонь – це романтично, але небезпечно». У рамках тижня безпеки олександрійські рятувальники відвідали школи та дитячі садочки міста і навчали дітей поводитися у надзвичайних ситуаціях. Ми проводимо лекції на цю тему в навчальних закладах, дошкільних навчальних закладах з метою запобігання надзвичайним ситуаціям, а також пожежам. Завітали рятувальники під час тижня безпеки і до Олександрійської дитячої бібліотеки, яка зібрала на зустріч своїх наймолодших читачів. Працівники бібліотеки підготували яскраве театралізоване дійство за участі двох персонажів – пожежі та вогню. А рятувальники провели для дітей лекцію на тему дій під час виникнення пожежі, під час збирання лісових грибів та поводження на льоду. Та перевіряли, чи знають діти, що робити у випадку надзвичайної ситуації. Діти знають, як викликати службу порятунку, і також знають, як діяти при виникненні пожежі, що треба телефонувати на 101 і виходить найкоротшим шляхом. Пожежа та вогонь також перевірили, чи знають діти, чим корисний та чим небезпечний вогонь, та пограли з дітьми у навчальні ігри. Діти вчилися викликати по телефону рятувальників. Треба сказати своє ім'я, свою фамілію, своє прізвище і сказати свою адресу. Під час заходу юні читачі відгадували загадки на тему безпеки життєдіяльності, подивилися мультфільм про хлопчика, який полюбляв гратися з сірниками, та дізналися багато нового про професію рятувальника. Пожежники їздять не тільки рятувати від пожежі, але якщо розбивається термометр, якщо тварини попали в пастку, якщо не відчиняються двері. Я вважаю, що професія пожежника – це професія мужніх та сильних людей.